Аварія на виїзді з Харкова трапилася близько 9 ранку. На проспекті Гагаріна Volkswagen протаранив два «Жигулі». Всі їхали в попутному напрямку, у бік Безлюдівки. Дві четвірки вишикувалися одна за одною, аби повернути. Та не вийшло. Отримало міцний поштовх у зад від Volkswagen. Після зеленого сигналу світлофора їхав прямо в сторону Безлюдівки. Сигналу повороту не бачив на цій машині. Не встиг затормозити. Чи був насправді увімкнений поворот, вже не дізнатися, переймається водій. Його відеорегістратор від удару розтрощило вщент. Як, до речі, і самі автомобілі. В груду металобрухту перетворилася передня частина Volkswagen, розбиті в кількох містах і «Жигулі». Люди дивом не отримали значних травмувань. Один з водіїв четвірки з травмою голови відправився до лікарні. Даївці на місці склали матеріал ДТП, винного назвуть вже у суді. Ще один таран і знову на проспекті Гагаріна. Цього разу вночі «Опель» зачистив на своєму шляху дорогу від припаркованих автомобілів. За даними ДАІ, водій на автомобілі «Опель» їхав цим в'їздом. Дивом не помітив припарковані автомобілі та зі всієї сили протаранив їх. На шаленій швидкості 37-річний чоловік колесив в «Опель» разом з 21-річною супутницею, кажуть у ДАІ. Водій був вщент п'яний, направив свою машину прямо на припарковану «Славуту», а після цього ще й врізався у «Пежо». В останньому, до речі, знаходилися люди. Ну от він їде, да, от, він різко так от сворачує. Подлетает, потом бабах, подлетает вот эта вот машина красную, отбрасывает как-то, вот, ну, он стоит тут, да, и вот так вот отбрасывает, и этого дурака вот так отбрасывает. Однак горе-водій, скоріш за все, таки тямив, що накоїв, припускають очевидці. На машині він намагався втекти, але на перешкоді йому стало дерево. Він лишив автомобіль та побіг. Водителей не було, от, вони стали в стороні, от, і по їх словах, один водитель убежал во дворы, водитель «Опеля». Однак пізніше водія таки розшукали та відправили до лікарні. Він та його пасажирка отримали чисельні травми. А ось біля села Ольховатка Нововодолазького району трапилася страшна аварія з жертвами. «Жигулі», якими керував 19-річний водій, врізалися в мікроавтобус «Мерседес-Бенц». Від удару автобус з'їхав у кювет та перекинувся. Загинули два пасажири мікроавтобусу, ще троє доставлені до лікарні. Чи був це рейсовий автобус, в ДАІ не повідомляють. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».